привіт усім нашим телеглядачам, і маленьким, і великим. Сподіваюсь, ви вимкнули нас не даремно, тому що хочете дізнатися багато цікавої інформації. Я думаю, можна привітатися. Привіт, друзі. Привіт, наші друзі. Дійсно, будемо сьогодні з вами говорити про безліч цікавих речей. Але почнемо ми з такого цікавого дерева, яке має назву дерево райдуга. Чи от ти могла б собі уявити, що дійсно є дерево, яке от різнокольорове? От, ну, ти так. Уявляєш, да, от яке дерево зазвичай? Величезне, да, от таке товстеньке, кора там, ну, монотонний якийсь колір, да, у нього. Так. А тут просто насправді райдуга, уяви собі, тобто різнокольорове дерево. Чи можеш таке уявити навіть? Складно, не складно, так? Да? І от дивіться, насправді це евкаліпт, який зростає в Австралії, і він дуже-дуже кумедний, тому що насправді от просто ви на нього дивитеся і не можете зрозуміти, якого кольору то дерево. Дійсно, ви дивитесь і не розумієте. А якщо ще піде навіть дощ, то він змінює зовсім колір, тобто навпаки там все відбувається, якийсь дуже-дуже складний процес. Я насправді не вивчав цю тему, але я знаю дівчинку, яка вивчала, і далі вам зараз просто про це дерево розповість. Привіт, друзі! Хочу розповісти вам сьогодні про дерево-веселку і назва йому евкаліпт. Якщо поглянути на кору цієї райдужної рослини, то здається, ніби над кожним стовбуром попрацював художник. Та, мабуть, жоден митець не зміг би так розфарбувати ці дерева, як це зробила сама природа. Крім того, евкаліпт може ще й змінювати колір кори, залежно від пори року та віку дерева. От така веселка. Та якби евкаліпти і не мали такої дивовижної кори, все одно були б унікальними, бо вони одні з найвищих дерев у світі. І знаєте, що хочемо вам сьогодні ще розповісти? Звичайно, про собачку. Наприклад, є, ну, це насправді навіть одна з моїх найулюбленіших пород, насправді це боксер-собака, яка має назву, от, асоціюється в мене вона виключно зі спортсменом, з боксером, да, насправді. І в мене чомусь така картинка, що стоїть чотирилапий цуцик такий на задніх лапках, на рингу, знаєш, як ото боксери виступають, в нього такі рукавиці, насправді, і вони намагаються змагатися там, зазвоняє, не знаю, за титул чемпіону з якоїсь кісточки золотої. Чи знаєш ти, хто такий собака-боксер? Так, я його знаю і я можу розказати. Ну розповідай, що ж він такий чи хто він такий, тому що я так собі уявляю насправді. Фізичний розвиток боксерів зупиняється на 18 місяцях. Угу. Боксери були першими показані на виставці собак у Мюнхені. Угу. Навіть отак. Тобто, бачите, яка серйозна історія у породи собаки. Це коли навіть собака була в Мюнхені, а ти не був. Дуже-дуже такий ліричний відступ. Щоправда, по самій породі своїй, це сторожові собаки. І насправді до незнайомців відносяться вони дуже так, от знаєте, з недовірою. Тому, відносячись до незнайомців таким чином, будьте дуже обережні. Тому що, коли ви побачите боксера, не варто бігти до нього і кричати, що я за тобою сумував, давай пообіймаємось, мій цуцик. Тому що він може бути, ну, таку, знаєте, бойову стойку зайняти та почати захищати свого господаря. Про те трохи більше вам розповість краще у нашому наступному сюжеті «Спеціаліст собачок». Одна з найенергійніших порід псів, які дня не можуть прожити без вправ – це боксери. Вони безстрашні та мужні, особливо якщо їхньому господареві загрожує небезпека. Ще боксери мають загострений слух. Саме тому цю породу першими почали залучати до охорони територій та для допомоги поліцейським. Але незважаючи на всю свою серйозність, чотирилапі обожнюють дітей та домашніх тварин. Також боксери неймовірно сильно потребують людського спілкування і не люблять залишатися на самоті протягом тривалого часу. На сьогодні у нас все, тому ми вимушені з вами попрощатися, але не надовго. До зустрічі, мої друзі.